Понад 1,5 мільйона гривень збитків. Настільки нарибалили браконьєри на Чигиринщині. Правоохоронці затримали їх на гарячому поблизу села Тіньки. Про це повідомляють у прес-службі патрульної поліції області. Порушники ловили рибу спеціальними сітками. Завбачивши інспекторів, кинулись навтьоки. Та марно. У човні в них знайшли велику кількість риби. І на її вилов зловмисники не мали жодних дозвільних документів. І вже від сьогодні на водоймах області розпочинається нерест. Про це ми детальніше поговоримо з начальником рибоохоронного патруля Віктором Іваньком. Вітаю вас в нашій студії. Да, доброго дня. Отож, розкажіть, які обмеження діятимуть під час нересту? Ну, нерест у нас починається з 1 квітня і буде діяти до 9 червня. Це в загальних водоймах, в корінних водах з 1 квітня по 20 травня. Це підводи, де до водосховища, до нашого підходять. І на ставках будуть з 1 квітня по 30 червня. Що заборонено у нас в період нересту? Це пересування плавзасобів в заборонених зонах. Та, практично по всіх водоймах буде заборонено пересування плавзасобів. Всіх плавучих засобів, крім суден спеціальних уповноважених органів, тому що до контролю, до боротьби з браконьєрством будуть задіяні не тільки працівники Черкаського рибоохоронного патруля, а будуть там працювати працівники екологічної інспекції. Дуже активно зараз нам допомагає в цьому питанні поліція. Вони також включаються в цей процес. І оце тільки їм можна буде пересуватися в цей період часу. Також заборонено проведення будівельних, дноплоглиблювальних роботів, коли навіть в когось є якісь дозвільні документи щодо там якось облаштування прибережних смуг, щодо роботи земснарядів, то це буде заборонено. Для того, щоб риба нормально віднерестилася, і ми продовжували радуватися вместе з вами, і люди, щоб радувалися, скільки у нас на сьогодні багато риби. За вашими спостереженнями, з року в рік браконьєрів більше чи менше? Ну, ви знаєте, Черкаський рибоохоронний патруль найбільше виявляє правопорушень на території України. Якщо порівняти з другими патрулями, то найбільше ми виявляємо правопорушень там. І найбільше людей затримуємо, передаємо до поліції, яких притягують до кримінальної відповідальності. Але сказати про те, що у нас більше браконьєрів, ніж в інших регіонах, цього не можна сказати. Такий вид злочинів, як браконьєрство, відноситься до латентних злочинів, і люди, які скоюють ці злочини, вони не повідомляють про це поліцію чи там рибоохоронний патруль, а вони це по-тихенькому роблять, як кажуть, риба і гроші люблять тишину. Да? І це все залежить, наскільки активно борються правоохоронні органи з браконьєрами, так от часто ми їх затримуємо. Але ж все-таки, як би ми не розказували, як ми ефективно боремося, як би ми не показували нашу роботу, коли проста людина не прийде до річки і з вудочкою не зловить риби, то ніяких аргументів вона не вислухає. І сьогодні один із аргументів – те, що ми бачимо, що кількість риби побільшало, це кажуть не тільки місцеві наші рибалки, а і рибалки місцеві також кажуть, що з других регіонів, практично з усієї України, приїжджають до нас рибалки для того, щоб отримати задоволення від рибалки. І мені це дуже приємно, і деякі з регіонів люди розказують, що їм завидують, що в них є можливість приїхати на Кременчуцьке водосховище і половити рибу. Так що ми в правильному рухаємося і, я думаю, будемо розвиватися. З кожним роком кількість риби буде збільшуватися. Зараз надто актуальна ще одна тема – підпалу черету. Власне, яких збитків це завдає рибоохоронному патрулю, взагалі рибному господарству? Да, це така велика дуже проблема, і вона завдає шкоду не тільки як рибному патрулю, рибному господарству, коли вони випалюють нерестовища. І воно мене турбує не тільки як начальника патруля, а турбує як просту людину, тому що наслідки дуже такі от критичні, тому що на даний період часу вже є птиці, які сидять на яйцях, вирощують там якісь гнізда, там вони в'ють. Є вже понароджувалися у звірей, які знаходяться на Дніпровському водосховищі, в лісах, малеча, і вона не може втекти від цих пожарів. І ми самі ставали свідками, приймали участь в гасінні цих пожарів, і були свідками, коли от згорається потомство цих молодих там, і птиць, і звірів, і це доволі велика проблема. І, для прикладу, от золотоноші підпалили очерет, він горів, і потім загорілося торф загорівся, і на протязі цілого року воно до зими практично все горіло, і всі там, вся золотоноша дихала оцими забруднюючими речовинами. А потім просте запитання, чого у нас так багато больних раком? Больних раком багато, тому що у нас немає екологічної екології, у нас така не в належному стані. Тому що такі от безвідповідальні люди палять очерет, другі там скидають стоки в воду, яку ми п'ємо. І це дуже велика проблема. І, знаєте, дуже часто кажуть, а хто ж його підпалює? Або там кажуть, ви там їх затримуєте. Ну, нас 50 чоловік, а простих рибалок і небайдужих громадян дуже багато. Тому я звертаюся, користуючись нагодою, звертаюся, друзі, до вас, щоб ви нам допомогли
нам, правоохоронним органам, для того, щоб затримати цих ідіотів, які це все зроблять. Бо випалюють в першу чергу це браконьєри, як я вже казав в своєму відео. І для чого? Бо я це спостерігав. По тих місцях, де було випалено очерет на мілководді, я бачу, як стояли сітки. І в цьому році я це буду буду робити зйомку і буду показувати, що там браконьєри ставляють сітки. Для чого вони це роблять? Вони випалюють, в очереті ж сітку не поставиш. Вони її випалюють, вигорає очерет, вони ставляють там сітку, і він може в забродах пройти там, або в костюмі в цьому захисному пройти, провірити ту сітку і зловити рибу. Крім цього, вони випалюють там, де вони ходять і остами б'ють, бо на міляк швидше вода прогрівається, риба туди шукає місце, щоб не ростися. Вона може і не буде не ростися на згарищі, але все-таки, де прогріта вода, вона туди приходить. Вони з остами там б'ють, накривають, з фонариками ходять. І такі місця вони зараз підготовлюють. Крім цього, це не такі от орендарі. От велика проблема там нашого водосховища, нашого регіону, це що розорюють прямо до Дніпра, до річок, розорюють земельки, понімаєте, щоб там от посадити, виростити. Вони ж не розуміють, що всі ці хімікати будуть в Дніпро йти. Але коли розорює, думає, так я ще розорю. Ну там очерет. Так давайте ми зараз очерет спалимо, розоримо і посадимо кукурузу. І хай вона росте. Другі там палять на Кедені горі, наприклад, городи. Думаю, оці городи, а я їх трошки розширю. Підпалив трошки, а згоріло там і збитки там на мільйони, там збитки тисяч. І як кажуть, так а що ж ви не затримуєте? Як ти його затримаєш, як він іде, зажигалка в нього, чи там сірники в кармані? Чи він підпалив, це треба бути рядом з ним, щоб його затримати, або я не знаю, як його можна було затримати. І останній час, звісно, нікого не затримав, але все-таки, я думаю, за допомогою громадськості ми цих ідіотів, у другі слова, немає, ми затримаємо. Під час підготовки до запису ось в Фейсбуці натрапили на коментарі, де люди пишуть, що нібито підпалюють очерет інспектори, що браконьєрам не було де ходити. От що можете відповісти на цей коментар? Ви знаєте, я на це також давав вже відповідь, але все-таки так само стверджувати, що рибоохоронний патруль випалює очерет, щоб не було де знаходиться браконьєрам ховатися. Це одне саме, що стверджувати, що поліція робить ями на дорогах для того, щоб люди не порушували швидкості. В першу чергу рибоохоронному патрулю самому потрібно ховатися, коли потрібно затримати цих порушників чи злочинців, які там браконьєрів. Да? Тому що, щоб їх затримати за руку, треба до нього швидко підбігти, щоб він не встиг викинути сітку, викинути рибу. Бо ви якщо бачили, то в будь-яких випадках, навіть коли ми їх ловимо за руку, вони кажуть, та ми рибу там тут знайшли, та ми гриби собирали, а тут знайшли те-то. Рибоохоронний патруль, наоборот, зацікавлений в цьому, щоб зненацька затримати цих браконьєрів з полічним, як ми кажемо. І технічні засоби, от, які є сьогодні в патруля, і думаю, це є вони і в поліції, в екологічної інспекції, це тепловізори, вони вже в нас є, нам немає там великої необхідності випалювати. Я ж завжди наводив приклад, де горить очерет. Це горить очерет в Липівському заказнику, там де є сміляк. Горить очерет біля села Коробівка, де є сміляки. Горить очерет, як рибалки знають, 6-й кілометр зі збоку Черкас. Там постійно випалюють очерет для того, щоб ставити сітки. Це браконьєри. Дякую вам за цю розмову. Сподіваємося, глядачі нас дослухаються. Спокійних вам патрулювань і відповідальних рибалок. Ми ж далі прямуємо новинним випуском на черзі. Головне зі світу черкаського спорту.